2020 року розпочнеться реформування в українських коледжах і технікумах. 11-річна дівчинка з Миколаєва листувалася з королевою Англії. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. З 2020 року українські коледжі та технікуми почнуть надавати фахову передвищу освіту, готуватимуть молодших бакалаврів та не набиратимуть молодшого спеціаліста. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Петро Коржевський під час робочої наради в Миколаївській обласній адміністрації. У чому полягатиме реформування – далі у матеріалі. В Миколаївській області 29 закладів професійної та професійно-технічної освіти. У Миколаєві – 11. Один з них – вище професійне училище номер 21. Тут навчається близько 700 студентів. 17-річний Максим Василенко – студент другого курсу. Навчається на спеціальності електрорадіомонтажник судновий. Вибрав я цю професію, тому що вона так перспективна в даний час. Я пішов після 9 класу, тому що я отримую атестат про середню освіту та зразу робочу кваліфікацію. Я не бачив сенсу продовжити вчитися до 11 класу, так як я у своєму році можу отримати вже якісь професійні навички. Реформування закладів професійної та професійно-технічної освіти почнеться з нового навчального року. 2022 року вони фінансуватимуться з обласного бюджету. І зараз працюють над тим, зараз буде запілотовано три області – Сумська, Вінницька і Одеська. З 1 вересня запуститься цей пілот. Фінансування закладів міст обласних центрів з обласного бюджету шляхом надання трансфертів міського бюджету в обласному. Якщо це все правильно піде, то ми повинні розуміти, наскільки нам треба внести зміни до податкового законодавства, до бюджетного кодексу, щоб вивести. З 22-го року, згідно закону про освіту, заклади всі будуть фінансуватися з обласного бюджету. Це правда, бо так написано в законі. Миколаївщина до реформування готова, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Ми зараз подали в Міністерство освіти пропозиції щодо реорганізації мережі, оптимізації мережі. Крім того, ми рекомендуємо закладам освіти інтегрувати професії для того, щоб акумулювати можливості і фінансові, і кадрові, і матеріальні для їх ефективного і раціонального використання. 16-річний Артем Андріанов закінчив 9 класів. Навчається на першому курсі спеціальності оператор комп'ютерної верстки. Вважає майбутню професію перспективною. Я обрав, тому що мені подобається дизайн та створення макетів та рекламні якісь продукції. Я вважаю так, що я можу за 3 роки отримати вже професію і середню освіту, ані як в школі. Тобто спочатку 2 роки, а потім ще вчитися далі. Також думаю, після закінчення тут професії, думаю, піти далі вчитися. Директор вищого професійного училища номер 21 Сергій Архипов каже, професійна освіта на сьогоднішній день менш популярна, порівнюючи з вищою. Проте реформування має це змінити. На жаль, професійна освіта за останні 20 років втратила свою привабливість, матеріально-технічне забезпечення закладів застаріле, але останні 3-4 роки держава, Міністерство освіти впроваджує досить багато інновацій, які направлені на реформування професійної освіти, на створення сприятливих умов для здобувачів, що зближення із соціальними партнерами, з роботодавців, для того, щоб наші учні закладів загальної середньої освіти бачили в нас привабливий навчальний заклад. Що в нас тут основне? Котушка, його головні контакти та допоміжні контакти. Вірно? Це у нас апаратура, яка контактна чи безконтактна? Контактна. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За фактом вибуху котельні у селі Іванівка Миколаївського району відкрите кримінальне провадження та триває досудове слідство. Інформацію про це підтвердив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Миколаївській області Павло Воловик у відповіді на інформаційний запит журналістів Суспільного.
Інформація про вибух внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За інформацією поліції, 10 лютого о 18:40 через вимкнення електроенергії відключився насос. Не спрацювала автоматика та стався вибух твердопаливного котла. Пристрій опалювався вугіллям. Травмованих внаслідок вибуху немає. Ремонт котельні виконували співробітники Іванівської школи та волонтери. Миколаївська школярка отримала листа від королеви Великої Британії Єлизавети II. 11-річна Юлія Зюкіна привітала монархиню з днем народження та отримала від неї відповідь з подякою. Юлія навчається у загальноосвітній школі номер 17 у 6 класі. Листа дівчинка підготувала з нагоди дня народження королеви у квітні. Відповідь отримала у червні 2019 року. Лист Єлизавети II Юлія тримала у секреті. Однокласники та вчителі донедавна про це не знали. Вважає лист королеви сімейною реліквією. Не хотілося, щоб всі про це знали. Знали про це тільки сім'я більш. А потім вже, коли моя вчителька показала листа іншим дітям, то вже вони впізнали. Спочатку не хотілося більш говорити, тому що хотілося сказати спочатку близьким, а потім вже однокласникам і друзям. У листі дівчинка розповіла королеві про себе та свою родину. Запросила до України та розповіла про мрію відвідати Англію. Я в ній ще не була, але коли виросту, хочу вже побувати. І дуже хочу туди поїхати. Мені цікаво там все, тому може я в своєму листі королева, коли вона може буде подорожувати по світу, то вона може приїхати до нас в Україну. Цікавість Англії у дівчинки від дідуся. Саме 58-річний Ігор Толокнов розповідав онуці цікаві факти про країну Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тому сам запропонував привітати королеву з днем народження. Ну, знаєте, я безумний дідусько. Ви знаєте, я шалений дідусь. Це моя єдина онука, тому ставлюся до неї дуже трепетно. Ми її вчимо тільки одному – думати. У нас є така традиція. Я їй часто розповідаю про різні місця, і в тому числі про Англію. Я колись був у Лондоні, ділився враженнями. Крім того, ми зібрали невелику добірку в рамочках, зробили колажі Англії, монети. І я їй розповідав про Англію, про ці монети, що за кожною монетою історія, що написано, чому пишеться королева Регіна. Коли отримали листа, сумнівів не мали. Він оригінальний. Підпис вона не ставить. Це дуже рідко на якомусь знімку або листі. Тобто вони прочитали, вона схвалила і фрейліна пише. Інше все в оригіналі. Сам штамп Royal Mail, королівська пошта, ніяких марок там. Екслібрис королева Друга Регіна і так далі. Реєстрація. У майбутньому дівчинка мріє відвідати Англію, побачити Букінгемський палац, Бігбен, Стоунхендж та особисто поспілкуватися з королевою Єлизаветою II. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У березні в Миколаєві проведуть турнір з баскетболу 3x3 серед учнів 10 та 11 класів. Як повідомляє управління у справах фізичної культури і спорту міськради, турнір організують разом зі спеціалізованою дитячо-юнацькою спортивною школою Олімпійського резерву номер 4. Ігри пройдуть за правилами Міжнародної федерації баскетболу ФІБА. У кожній команді виступатимуть по 4 гравці. Допускається змішаний склад команд, тобто юнаки та дівчата. Кількість команд від однієї школи не обмежується. Попередні дати проведення турніру – 10 і 11 березня – відбірковий турнір, 23 і 24 березня – фінальні ігри у спортшколі «Надія». Представників шкіл, які бажають взяти участь у змаганнях, просять надсилати заявки на адресу управління освіти Миколаївської міської ради. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 17:00. До зустрічі!